Меморіал бельгійським солдатам відкрили у Тернополі на Миколинецькому кладовищі. Церемонія відкриття відбулася в присутності надзвичайного і повноважного посла Бельгії в Україні Люка Якобса. Детальніше у сюжеті. Бельгійський автобронедивізіон воював на теренах нашої області по лінії Галицького фронту під час Першої світової війни. 8 загиблих хлопців похоронили у Тернополі. Тривалий час їх імена були невідомі. Та згодом Бельгія ідентифікувала тіла полеглих вояків, і двох з них рідні забрали на батьківщину. Тож сьогодні на Миколинецькому кладовищі спочиває 6 героїв. Цьогоріч виповнюється 100 років з часу їх загибелі. Вшанувати пам'ять полеглих бійців представники бельгійського консульства та тернопільської влади вирішили, встановивши меморіал та облаштувавши могилу. Because it is we pay tribute to soldiers that have been fighting against the foreign aggressor thousands of kilometers from home. They died on Ukrainian soil far away from home, but the fact that they are honored here, that tribute is paid to them by Ukrainians, is indeed very important to us. Душа та шана, яку ми повинні віддати нашим солдатам, які загинули тисячі кілометрів від свого рідного дому на українській землі. І ця подія є дійсно важливою, пам'ятною для нашого народу. And by commemorating the memory of Belgian soldiers that died during the First World War, Belgium would also like to express solidarity with Ukraine, because for Ukraine, war has become a reality again, and young Ukrainians, men and women, are dying for their freedom. Вшанувавши пам'ять солдат, які загинули у Першій світовій війні, ми хочемо підтримати Україну і показати свою солідарність з вашою країною, показуючи підтримку у тому, що справді ця війна є реальною на нашій території зараз, і молоді хлопці та дівчата знову гинуть у цій війні. В Українському домі «Перемога» відкрили виставку «Бельгійський автобронедивізіон в Україні під час Першої світової війни». А в Палаці кіно продемонстрували фільм про цих військових, що заснований на реальних фактах. Тож не дивно, що до цих заходів особливо була прикута увага істориків. 10 років тому, коли я почав пошук бельгійців, які поховані на Миколинецькому цвинтарі, почав самотужки облаштовувати цей меморіал, списуватися з посольством, з істориками Бельгії, я навіть не сподівався, що це виросте в таку подію. І сьогоднішня подія є свідченням того, що історія може прислужитися сьогоденню. За останні декілька років бельгійські делегації були майже найчастіше, мабуть, з усіх інших іноземних делегацій, тільки завдяки тому, що вони шанують своїх солдат, полеглих у всіх куточках земної кулі. Ця виставка, вона висвітлює білі плями повсякденності війни, оскільки зазвичай люди привикли, що війна – це початок, бойові дії, програші одної чи іншої сторони, а це просто повсякденне висвітлення одного окремо взятого бельгійського бронетранспортійного батальйону, який, відповідно, в свою чергу показав, що на війні є місце навіть таким цікавим речам, як пограти в футбол, здійснити велозабіг і дізнатися чогось нового про інші народи, інші культури. Адже цей бронетранспортійний батальйон здійснив практично кругосвітню подорож і дізнався для себе багато цікавого. Представники бельгійської делегації та керівництво Тернопільської області висловили побажання щодо подальшої співпраці в напрямку відродження та популяризації спільної історії. Україна – це велика європейська країна, і сьогоднішній день вшанування пам'яті бійців бельгійського автобронедивізіону – чергове підтвердження того, що в нас є спільна європейська історія, спільні європейські традиції і спільне європейське майбутнє. Thank you.